Подорож рідною країною – найкраща нагода її пізнати. Це Tour de Ukraine на Зручно Тревел, і ми вже наполегливо готуємось до вихідних. Поїхали! З упевненістю можу назвати це українське містечко унікальним. Та що там? Це один із небагатьох таких феноменів на всій планеті. У вас паморочитиметься в голові від його розкішного виду. Це Заліщики. Південь Тернопілля. Саме йому пощастило із такою візитівкою. Заліщики розташовані на березі вздовж русла Дністра. І у цій точці долини річка робить таку собі петлю і практично на 360 градусів огинає містечко. Заліщики мають солідну історію і були засновані ще всередині 18 століття. А уже за 100 років туди на модний курорт стала з'їжджатися знать з усієї Європи. Узбережжя було просто всіяне пансіонатами і санаторіями. Тоді зі Львова до Заліщиків курсував прямий окремий потяг. Заліщики розташовані у такій собі комфортній низині. Чимало екологів приписують їм подібний до середземноморського клімат. Зима тут доволі м'яка, а весна настає на кілька тижнів раніше. Те саме і з городиною та фруктами. Дістатися панорамного містечка зручно як із Поділля, найближче від Кам'янця-Подільського, так і з Буковинської сторони від Чернівців. Автівкою, потягом, автобусом – вибір за вами. Заліщики варті цілого вікенду або навіть тижневої відпустки. Майте на увазі, що вам не захочеться їхати скоро. Сплав у Дністровському каньйоні, живописні урочища та печери. Вбивайте Заліщики на порталі Зручно Тревел і обирайте розваги та місця релаксу поряд. Гарного вікенду і насичених вражень. Біжу готувати нові ідеї для вашого відпочинку. Па!